Ми розпочинаємо прес-конференцію для засобів масової інформації секретаря Смілянської міської ради Юрія Варовича Студенца. Також ця трансляція буде вестися в прямому ефірі на сторінці Смілянська міська рада. Це такий певний крок на зустріч смілянам, адже ми розуміємо, що зараз є певні карантинні обмеження для того, щоб люди не ходять у заклади. Тому це певна відкритість влади і певний крок на зустріч тим, хто не може прийти там на особисті прийоми, поставити свої запитання. Тому для них будемо проводити такі прямі включення, будуть виступати наступного разу інші посадовці з різних питань. Тож, будь ласка, сьогодні розпочинаємо з Юрієм Іваровичем. Ми анонсували цей захід заздалегідь, тож свої питання надсилали сміляни і в соціальних мережах, тому ми будемо озвучувати питання від цих людей. Також ви можете ставити свої питання вже впродовж самого прямого ефіру. І журналісти їх будуть озвучувати. Юрій Іванович, давайте спочатку поговоримо про те, що все ж таки прийшла ваша нова команда на чолі з міським головою Сергієм Васильовичем Ананком. Певні такі загальні речі хотілося б дізнатися, от яка позиція цієї команди стосовно зв'язків з громадою, як чути громаду, як налаштувати ці відносини, щоб була відкритість? Дуже цікаве запитання, дякую, що ви його задали, тому що на такі філософські питання, їх не часто обговорюю, чесно кажучи, стосунки влади і громади, довіра, недовіра, якісь очікування, сподівання. Я би сказав, взагалі хочеться зрозуміти, що народ очікує від цієї влади. Для цього повинен дійсно бути такий відкритий діалог, тому що речі, якщо вони недосказані, незрозумілі, десь визивають якісь питання, і коли влада не пояснює свої кроки, свої дії, це визиває якісь там домисли. Люди вже самі додумують і виходить не завжди правильне розуміння і комунікація між владою і народом. Тому, в принципі, наша задача змінити цей стереотип, який склався, тому що, на жаль, є такий стереотип, що завжди він. Я вже другий раз мене доля заводить на службу в органи місцевого самоврядування. І другий раз я відчуваю, що тенденція не міняється. Да? Люди в основному не довіряють. Прийшла якась влада. Вони прийшли красти, вони прийшли там вирішувати свої якісь там проблеми особисті і так далі. Працюють неефективно, приймають якісь безглузді рішення. Такий стереотип є, і я думаю, він, можливо, і має право на життя. Але наша задача його зламати, щоб ми були відкриті, тому що ми, в принципі, міський голова і команда, і депутатський корпус – це менеджери, яких наймають люди для того, щоб наймає громада, для того, щоб виконувати собі, делегувати їм владні повноваження. Тому цей діалог він повинен бути. І міський голова почав цей діалог, я впевнений, що ми його продовжимо. Ми зараз трансформуємо і сайт міської ради, намагаємося його зробити більш насиченим, відкритим, інформативним, щоб люди могли отримати відповіді на всі свої питання. І в Фейсбуці сторінка, яка теж відкрита, нова сторінка «Смілянська міська рада», де можна обговорювати ці питання. Ми бачимо багато проблем, люди задають і в Фейсбуці, тому що це такий один із основних засобів комунікації в даний час, особливо коли коронавірус. Тому наша задача, щоб люди дійсно ставили питання. Ми готові їх розказувати, роз'яснювати і пояснювати, чому ми робимо ті чи інші речі. Давайте про різні галузі міста коротенько, яка робота ведеться, щоб люди розуміли, що в цих кабінетах не просто сидять там з 8 до 5, а дійсно працюють над якимись нагальними питаннями, які стоять нині. Величезне бажання, я в тому числі знаходжусь в цій команді, тому що вірю і довіряю міському голові, вірю в його щирість, в його щирі бажання змінити в цьому місті щось на краще. І команда, яка підбиралася, теж енергійна, фахова, я впевнений, що ми дамо результати. Не все відбувається зразу. Багато речей, які ми затрагуємо, вони не всі подобаються у всіх сферах. І медицина, і освіта, і культура, і економіка, і фінанси, і житлово-комунальне господарство. Тому що господарство досталось непросте, однозначно. Я не хочу скаржитись, але проблем багато. Але ми не падаємо духом. Я впевнений, що спільна робота і громади, і команди, вона приведе до нормальних результатів. Що стосується загальної ситуації, дійсно, вона непроста. По-перше, пандемія вносить свої корективи в наше життя.
Багато підприємств відчули на собі наслідки цієї пандемії, зменшення доходів, зменшення якихось оборотів. Що стосується фінансів? Дійсно, багато людей зараз обурені тим питанням, зокрема податками, зборами місцевими і таке інше. От. Але ж на сьогоднішній момент, от, якщо проаналізувати законодавство діюче, до 2015 року, до 2015 року, порядок формування бюджетів був зовсім інший. Це були дотаційні бюджети, які в основному фінансувалися, частинка податків була тут місцевих, основна частина фінансувалася з державного бюджету у вигляді субвенцій, дотацій і таке інше. На сьогоднішній момент бюджет фактично формується із всіх місцевих податків і зборів. Тобто фактично те, що ми здаємо в казну, оте і є. І за рахунок цих коштів ми можемо і жити. І тому наша, в принципі, від нас залежить. Якщо ми хочемо платити податки, реально ми за них можемо щось зробити. Якщо ми не платимо податки в бюджет, то дійсно нема коштів для того, щоб щось робити. Уже, скажімо, порядок формування бюджетів зовсім інший. Немає дотацій державних. Все от податки, які йдуть в бюджет, це податок з доходів фізичних осіб, це наші місцеві податки, це оренда земельної ділянки, податок на земельні ділянки, акцизний збір, от, єдині податки з підприємців. В принципі, це джерела основні надходжень до місцевого бюджету. Тут іншого не придумаєш. Думай, не думай, а кодекс бюджетний він визначає конкретний податковий, певні види податків. Тому додатково ми нічого не придумаємо. Єдине, що у нас були бурні обговорення на депутатських слуханнях, що база оподаткування от, вона повинна бути розширена. Тому що, коли ми аналізуємо, ну, скажімо, кількість земельних ділянок, які є, вже сформованих на сьогоднішній день в місті Сміла. 10,5 тисяч домоволодінь, а договорів заключено там порядка 6 тисяч. Тобто 4 тисячі земельних ділянок не охвачені ніякими договірними стосунками. І, виходячи з цього, навряд чи там іде оплата якась місцевий бюджет. Стосовно податків на нерухоме майно. Те ж сама ситуація. У нас порядка там біля 4 тисяч суб'єктів господарювання, а платниками податку на нерухоме майно комерційного призначення являються тільки 170 суб'єктів. Тобто, я впевнений теж, от ті люди, які платять, їх обурює те, що є частина, які, в принципі, не приймають участі в оподаткуванні. І, на жаль, наша система реєстрації побудована таким чином, що от ми не можемо витягнути, нажавши одну кнопочку, все майно, всі земельні ділянки, які є у людей на даний момент. І навіть податкова немає такої загальної бази. Тому на депутатські слухання було прийнято рішення все-таки продовжити роботу по розширенню цієї бази оподаткування. Ми самі будемо формувати свою місцеву базу об'єктів нерухомого майна і земельних ділянок. Також спонукаємо розширення все-таки заключення договорів оренди підприємствами, установами, організаціями і також і ОСББ. У нас 385 жилих будинків багатоквартирних. Ми теж пропонуємо людям брати в оренду ці земельні ділянки прибудинкові, самим розпоряджатися цими ділянками. Вони вже на власний розсуд можуть там віддавати їх і в оренду, і чи гаражі розміщувати, чи там що їм заманеться, чи тимчасові споруди інші, заробляти на цьому гроші. Ну, щоб був такий взаємна робота, щоб і в бюджет якісь надходження йшли від цих ділянок, і ми тоді зможемо допомагати людям взаємно за ці кошти щось зробити. От. Тому що бажань дуже багато, повірте, грошей мало, бажань багато. Ми хочемо зробити і дороги, і освітлення, і територія міста повинна бути прибрана, і очищена, і покошена трава, і все інше. От. Ну, я все-таки надіюся, що розуміння кроків тих, які діє, робить влада, воно призведе до того, що ми здвинемося з мертвої точки. Переходимо вже до запитань, які безпосередньо поставили вам мешканці, так? Ну, давайте, і тут якраз про газ і починається. Після того, як газ на опалювальний сезон потрібно закупляти наперед, чи планує міська рада надавати дозволи на відключення від тепломережі? Ну, що стосується теплопостачання, дійсно зараз непроста ситуація, тому що помінялись правила гри на ринку газу і на осінь вже, от представте ситуацію в тепломережі, на жовтень місяць нам потрібно приблизно закупити 1 мільйон кубометрів газу, на листопад приблизно 1,5 мільйона кубометрів газу. Прогнозна ціна газу, яка зараз прогнозується на ринку, це з ПДВ і з транспортуванням, десь буде біля 10 гривень. Це катастрофа, це непроста ситуація. І, ну, по-перше, що треба тепломережі знайти 25 мільйонів, як мінімум,
для того, щоб просто розпочати опалювальний сезон. Цих коштів немає ні в бюджеті, ні у теплопостачальної організації. Якщо, ну, в двох словах скажу, у тепловиків по завершенню цього опалювального сезону дебіторська заборгованість споживачів, зокрема населення, 39 мільйонів гривень. От вам ситуація. Якщо населення не платить, за які кошти закупити осінню газ? Дійсно, з опаленням може бути скластись непроста ситуація, але 19 числа у нас засідання першої комісії житлово-комунального господарства депутатської, розширеної, де ми будемо обговорювати взагалі варіанти розвитку подій в сфері теплопостачання. Понятно, індивідуальне опалення, от є схема оптимізації теплопостачання, де є будинки визначені, які ми навпаки будемо стимулювати, давати всі можливі дозволи і сприяти, щоб люди просто відключились там, де недоцільно опалювати, там, де тепломережа несе величезні збитки. От. Але хаотичне от таке відключення, одиночне, воно призводить, от воно вже призвело до певного колапсу в системі теплопостачання. Я думаю, допускати далі це неможливо. Постанова Кабінету міністрів 169, вона говорить про те, що люди мають право на відключення від мережі центрального опалення, якщо в будинку вже 50% мешканців і більше відключені від центрального опалення. Тому такі будинки, в принципі, якщо будуть мати бажання, от решта мешканців, 10-20-30% там, що залишилися, якщо в них буде спільне рішення і рішення загальних зборів СББ відключити будинок повністю, ми теж, ну, будемо сприяти однозначно. Просто поодинокі відключення, вони розбалансовують систему, вони не приводять ні до чого гарного. І, по-перше, це проблема для решти мешканців, які залишаються на централізованому опаленні. Тому робота ця ведеться однозначно. Ми будемо цивілізовано приймати рішення, допомагати людям, але там, де це визначає закон. 50% і більше. Це станом на момент прийняття цієї постанови і внесення змін до законодавства. Масово відпускати, я думаю, не будемо на індивідуальне опалення, але там, де це економічно доцільно, от, і не ущербля загальної системи опалення. Пише Смілянка наразі в прямому ефірі, що робити з боржниками? Є люди, які ніколи не оплачували комунальні послуги, живуть за чужий рахунок. Це теж проблема. Я ж назвав вже цифру. 39 мільйонів на сьогоднішній момент – це дебіторська заборгованість. Це, ну, страшенні цифри. Я не впевнений, що їх зберуть до осені, таку суму грошей. А осінню, восени у нас знову почнеться сезон, нова дебіторська заборгованість. Є маса людей неплатників, як ми бачимо. Але нема законодавчої бази. От зараз не передбачено ж ніяких репресивних санкцій, знаєте, ні виселення з помешкання і такого іншого. Тобто це претензійна діяльність, яку веде і тепломережа, і водоканал. Є маса рішень судів, маса судових наказів, які вже є. І в виконавчій службі ці стопки цих бумаг лежать. Накладається арешт на майно, ну і все. Людина не платить, ну а далі подіяти, в принципі, ніяк неможливо. Єдине, це, скажімо, коли людина стосується там питання відчуження об'єкта, продажа, обмін, дарування або там отримання спадщини, ну, десь воно тоді виникає це питання, що людина вимушена буде вже бігти десь щось погашати. От, а так реально поки що толку це не дає, на жаль. І виконавча служба, на жаль, теж не працює зовсім неефективно. Понятно, передбачені там певні пені, штрафи і таке інше, ну, але це все одно, це сніжний ком, це ростуть цифри, а люди їх не платять. Ми розуміємо, що дійсно непроста ситуація, і нам, я вже як казав, на депутатській комісії і з депутатським корпусом треба буде вирішувати, що робити. Тому що реально от, ціна газу і тарифи, які зараз на сьогоднішній момент існують, ціна газу закладена там на рівні 8 гривень. Прогнозна ціна на осінь – 10 гривень. От. І для того, щоб не підвищувати ці тарифи, а їх, ну, просто необхідно підвищувати, тому що складова електроенергія росте, газова складова росте, їх треба підвищувати. Але це соціальний взрив однозначно. Ну, щоб цього не робити, нам треба мільйони гривень вкласти в енергоефективність і модернізацію теплопостачання і водопостачання в тому числі. Для того, щоб зекономити якісь складові тарифи, зекономити електроенергію, ну, тобто, на чому можна? На ресурсах, на кадрах, на тарифах певних, на енергозбереженні. Оце треба економити. І людям ми повинні, зараз ми заходи певні вживаємо, те, що ми зможемо, те, що в межах нашого фінансування.
Ми повинні людям показати, що те, це ми можемо зробити, а далі вже за межами наших, ну, скажімо, можливостей. От. Тому, на жаль, закони ми не пишемо тут, на місцевому рівні, їх пишуть трошки вище в Верховній Раді. І ми живемо по тим законам, які приймаються, ну, взагалі для всієї держави. Продовження теми підняття тарифів і податків, які планується прийняти, пише теж смілянин. Чи не вважаєте ви під час пандемії такі кроки геноцидом для населення міста? Податки, збори, дійсно, тема дуже болюча і непопулярна, однозначно. Ну, я вже говорив, що є речі, от ці податки, це податки, за рахунок чого ми живемо. ПДФО, ПДФО, там земля, земельні податки, єдиний податок, акцизні податки. Якщо їх не збирати, от ми можемо прийняти загальне рішення, і депутатами ми теж говоримо. Давайте не будемо нічого піднімати. Ну тоді нас зупиниться взагалі все. Да, дійсно, у людей визиває основне питання, яке? Що от влада прийшли до кормушки там. І лізуть в їх карман. Лізуть в карман, да, зарплати величезні там і таке інше. Ну, з однієї сторони, я скажу, що ефективний менеджер не може бути теж жебраком. Зрозумієте правильно. Тому це люди, які, скажімо, займаються цією роботою, я вам скажу, це непроста інтелектуальна, аналітична робота і фізична в тому числі. Вона повинна нормально оплачуватись. Але для того, щоб у людей не визивало там сумніви, щоб влада просто прожирає гроші, да? Дійсно, значна частина – це іде утримання апарату структури міської ради, виконкому, відокремлених підрозділів, да? От 217 чоловік. Я вже колись говорив, ми почали з чого? Почали з себе, тому ми зараз намагаємося оптимізувати цю структуру, її зробити трошки компактнішою, більш ефективною, щоб вона менше з'їдала грошей. Просто приведу вам простий приклад, про нього теж там, скажімо, ми не говоримо особливо, але от пройшов перший квартал, ми ще чисельно не скоротили нікого. У нас фактично скорочення буде тільки з 20 травня. Певна процедура є, яка визначена КЗОТом. Тому фактичне скорочення у нас почнеться перша хвиля тільки з 20 травня. Але ще не скоротивши жодної людини, от ми вже за перший квартал зекономили зарплатам десь порядка 3 мільйонів гривень. Уже зекономлені кошти. Це говорить про те, що міський голова ставить перед собою задачу все-таки оптимізація. Це кошти, не роздавати їх направо-наліво. Дійсно, люди, які працюють, які викладаються, вони повинні отримати нормальну зарплату. Но економія, я вам кажу, яка є. Порядка 3 мільйонів гривень вже ми не зекономили. Це ще не скоротивши людей. З 20 числа у нас ще на 20 чоловік буде менше штатна чисельність. Потім ще буде наступна хвиля оптимізації. От. Зекономлені кошти пущені на різні сфери. І освіту, і медицину, і культуру, і в ЖКХ в тому числі. Ви бачили, там придбана вишка, яка дуже необхідна для обслуговування системи освітлення нашого міста. От. Тому робота в цьому плані ведеться, і все-таки людям ми хочемо показати, що ми не прийшли сюди просто проїдати гроші. Ми хочемо систему зробити більш ефективною. Далі оптимізація системи охорони здоров'я. Теж непроста річ. Задача наша, от залишилось там 960 працівників сфери охорони здоров'я, задача наша їх зберегти. Зберегти цих людей, як зберегти? Для цього треба дати їм нормальну зарплатню, так же ж? Щоб вони не повиїжджали в Польщу або в інші країни на заробітки. Тому цю систему треба зберегти. От. Ну, от депутатами було прийнято рішення, і хочу подякувати, користуючись нагодою, всім депутатам, всьому депутатському корпусу за плідну співпрацю. Да, у нас є спори, у нас є певні, скажімо, можливо, там несостиковки, різні думки, але це є нормально. В спорах народжується істина. Всі рішення приймаємо, намагаємося приймати на користь громади. Тут нема особистих якихось для мене, для міського голови або ще для когось. Якщо у когось якісь виникають питання, будь ласка, ми готові на них відповісти. Тому ця робота депутатського корпусу злагоджена, вона приносить певні свої результати. Але ми хочемо показати, що ми не просто хочемо з людей вижити. Ми на цій системі хочемо її зжати, оптимізувати і зекономити. А далі вже є речі, ну, які вже, ну, далі, скажімо, тільки сплата податків. Тому що ми йдемо в Європу. Да? От що таке Європа? Європа і демократія – це, ну, це, по-перше, диктатура закону. Ні в кого не визиває сумніви ті чи інші податки і збору, тому що їх приймає вищий законодавчий орган, наш Верховна Рада. Да? Там у нас є усі делеговані наші представники, депутати, які приймаються для всієї нашої країни.
визначили порядок такий. Ну, ми ж не можемо його змінити на місцевому рівні, так же ж? От. Тому наша задача або платити, або не платити. На жаль, у нас система, яка теж має, ну, не має певних, скажімо, репресивних таких кардинальних речей, як в Європі чи в Америці, коли не сплата податків, вона, це, ну, це фактично кримінал. Якщо людина, от у нас є просто, я не хочу нікого ображати, але є багато суб'єктів і фізичних осіб, яким взагалі не приходять ніякі квитанції про сплату податків. Чи на нерухоме майно, чи на землю. От просто людини немає в базі. І це відбувається там роками, десятками років. Там, ну і що, людина бачить, не прийшло ти, слава Богу. От. А це якраз призводить до того, що платять податки дуже мало людей. Маса підприємців знялися з реєстрації і працюють просто, без реєстрації, там, як суб'єкт підприємницької діяльності. Теж можна так працювати. Але ж якось їх можна перевіряти? Ну, можна перевіряти, ну, це функції податкової інспекції, скажімо так. Понятно, міська влада до цього має відношення певне, але основна функція – це податкова інспекція. Легалізація робочих місць – та ж сама ситуація, розумієте? От чого треба піднімати податки, тому що, ну, от реально грошей не вистачає на життя. Для того, щоб функціонувало місто нормально, я вже сказав, що ми на собі намагаємося зекономити, щоб не було враження, що ми проїдаємо ці гроші. Але є речі, які, від яких нікуди не дінеться. Да, це бурні обговорення, які пройшли депутатські слухання. Рішення ще не прийнято, воно зараз проходить регуляторні процедури. Але дійсно тут ми основний упор будемо робити на тому, на розширенні саме бази оподаткування. Щоб масово всі люди, ну, скажімо, усвідомлювали те, що платиш податки, ти маєш право щось вимагати від влади. Тому що це фактично суспільний договір. Добре, що є проєкт реконструкції вулиці Богдана Хмельницького, коли будуть підсипати вулиці хоча б будівельним сміттям, де ями, грязь і бруд. Ну, до речі, на Богдана Хмельницького немає проєкту. Є, ну, це, мабуть, мається на увазі громадського бюджету, який зараз, да, голосується. Дивіться, ну, питання теж суттєве, тому що дійсно у нас більше 100 кілометрів вулиць, яких без покриття, які не мають покриття. Але на даний момент, от реально кажу вам, підсипати їх нема. Чим? Реально. Зараз комунальник тільки має план, от управління ЖКХ замовляє грейдерування вулиць, там, де критична ситуація, грейдер працює. От, але зараз у нас за кошти міського бюджету проводиться капітальний ремонт вулиці там, і Кармелюка, і Мічуріна, от, і деяких інших вулиць буде капремонт, де буде зніматися якийсь шар асфальтно-бетонного покриття, і буде вже асфальтна крошка, яку ми зможемо використовувати вже для десь підсипки територій. От, також за кошти обласного бюджету порядка 11 мільйонів гривень, теж які вдалося залучити міському голові, теж буде певний перелік вулиць ремонтуватися капітально. Ну, це вже, я надію, що найближчим часом розпочнуться ці роботи, коли буде зніматися старе покриття і буде вже матеріал чим посипати. Тому що закупляти, ну, дійсно нема чим, реально. Чи планується об'їзна дорога от в продовження теми в Смілі? Ну, я достовірну інформацію вам не скажу, тому що про неї говорять вже 30 років, про цю об'їзну дорогу. Нема, на нагальних планах, я думаю, нема цього питання. Дійсно, зараз є питання транзиту через місто Сміла, тому що ми геополітично знаходимося, ну, вигідно, в нормальному становищі, на перехресті багатьох доріг таких державного значення. Тому є перспектива все-таки вулиця Комунарська, Буша, там Уманська, Трипільська, да. Що ми все-таки передамо її там на облавтодор, на утримання, тому що це транзитна траса, яка витримує величезні навантаження. От. Ще проходить через місто дорога державного значення Н-01. Вона теж проходить прямо через центр міста і перетинає всю Смілу. От. Ну, передача цієї дороги мало реальна, тому що по цій трасі знаходиться багато комунікацій підземних, кабельні лінії, водопроводи, каналізації, тепломережі і таке інше. Тому навряд чи в нас її приймуть, але зараз розробляється проєкт на цю дорогу. Сергій Васильович тримає на особистому контролі це питання. От, понятно, сума не маленька, там порядка 200 мільйонів гривень на ремонт цієї проїжджої частини. Від в'їзду в Смілу з Сарни Костянтинівки і на виїзд аж до лікарні Сімашка. От, це величезні кошти, але ми надіємося все-таки, маємо надію, що вдасться залучити державні кошти до цього ремонту.
Тому що дійсно ця траса навантажена, і ми нікуди від цього не дінемося. Об'їзної дороги, я думаю, що найближчим часом навряд чи вона реальна. От, але передати і все-таки залучати кошти з державного бюджету на утримання цих доріг ми будемо, і в нас іншого виходу немає, тому що бюджет місцевий ми не потягнемо. Коли будуть відновлювати розмітку по місту, вуличну, я так розумію, теж дорожню розмітку? Ну, розмітка це в контексті якраз з ремонтом, я ж казав, є частина доріг, яка буде за кошти міського бюджету ремонтуватися, за кошти обласного бюджету, плюс наше комунальне підприємство «Комунальник» ремонтує власними силами, це ямковий ремонт. От, тому що розмітку наносити треба, ну вже ж не на ями, а на більш-менш нормальну дорогу. Тому ці роботи, по мірі того, як вони будуть виконуватися, в комунальнику зараз ведеться робота при придбанню якраз установки, яка буде наносити дорожню розмітку, тому що ми порахували, що це буде дешевше, коли ми самі зможемо її в будь-який час зробити цю розмітку дорожню. Тому, по мірі того, як робляться дороги, буде розміточка. Дійсно, це прикрашає дорогу, це робить ефект такий вже, чистоти свіжості і того, що щось зроблено. Тому буде. Чи можна у місті встановити відеокамери для контролю за перевищенням швидкості, яку здійснюють автомобілісти? Ну, що стосується перевищення швидкості, це трошечки не наша парафія, це ДАІ займається цим питанням. А стосовно відеоспостереження, ми, в принципі, плануємо роботу. Тому що, я вам скажу, якщо почитати там якісь доповіді керівництва нашого МВС, дійсно багато у нас різних розбійних нападів і вгони, і кражі, і протиправних діянь дуже багато на території міста. І от саме відеоспостереження, воно дає можливість правоохоронним органам більш ефективно і швидко розкривати всі злочини. Тому зараз ми напрацьовуємо, от міський голова вже проводив декілька разів зустрічі і з провідними компаніями, які займаються в цьому плані. Понятно, це не зовсім дешеве задоволення, але ми плануємо на території міста, на всіх ключових в'їзди-виїзди, поставити камери відеоспостереження з виведенням на пульт до поліції, і в нас в виконкомі теж буде такий пульт. З можливістю камери такі, високої, скажімо, роздільної здатності, які зможуть зчитувати номери, аналізувати і таке інше. І в денний, і в нічний час. Да, це задоволення не дешеве, десь від 3 мільйонів гривень, щоб покрити місто. От, але ж я думаю, що ми потихенечку з якихось там 10-15 камер, от ми з цього вже починаємо. Також сміляни питають і про тротуари, зокрема навпроти магазину «Делікат», там є ями, на тротуарі важко ходити, і велика яма на зупинці навпроти податкової, що люди навіть не можуть сісти нормально в автобус, коли от така дощова. Ну, давайте це питання ми запишемо, це конкретні питання по в території біля податкової, тут. Ну, що вам сказати, багато років, ви ж знаєте, тротуари в принципі не ремонтувалися, практично ніколи. На них ніколи не виділялись кошти. В основному це дороги ремонтувалися, дорожнє покриття. От. Хоча задача зараз стоїть, ми будемо намагатися по можливості і тротуари покривати, і заїзди до прибудинкових територій десь по можливості, розширяти, скажімо, зону впливу міської ради, тому що є речі, які ми зможемо потягнути, які ні. Тут уже з залученням і громади, і ОСББ, і підприємств, установ, організацій теж ми стимулюємо. До речі, користуючись нагодою, хочу сказати, що є положення про благоустрій на території міста. Воно затверджено ще з 2012 року. Понятно, що не всі його виконують. Зараз ми почали знову активізувати роботу інспекції з екології благоустрою, яка виписує приписи все-таки на усунення безладу і безпорядків на прилеглій території. Прилегла територія, згідно цих правил, не тільки там сходи магазину чи офісу, до проїжджої частини. Всі суб'єкти господарювання, які мають там на центральних вулицях свої об'єкти, це ж не так важко. Вийти просто біля себе, прибрати, підмести, утримати в належному стані. Можливо, навіть десь і прийняти участь хоча б частково і співфінансування такого ремонту, як ви кажете. Десь тротуар, десь там якийсь заїзд до прибудинкової території. Тому що, реально, я вам кажу, ми тільки спільно можемо це робити. А де ділася алея парасольок?
Але є парасолик. Парасольки десь полетіли, мабуть. Ну, по-перше, дивіться, за кошти міського бюджету, наскільки мені відомо, ще в 19-му, по-моєму, році було закуплено там на 50 з лишнім тисяч парасольки. Дійсно, вони не зовсім предназначені для такого зовнішнього, для постійного перебування на повітрі, урагани, вітри і таке інше. Вони практично всі знаходяться в десь школі мистецтв, вони просто лежать на зберіганні, але ж вони фактично всі в зіпсованому стані. Приймали активну участь у цьому підприємці, зокрема пан Андрій Черничко, який активно приймав цьому участь, і були в нього пропозиції продовжити цю традицію. Ну, треба вибрати місце. От, вже були пропозиції не біля музичної школи, а десь на Тельмана розвісити ці парасольки. Тому воно в процесі, ми ще рішення не прийняли, отак проговорили трошечки, але воно так і зависло. От, але там, де знаєте, аеродинамічна труба, де постійно дують якісь вітри, да, це буде проблема, тому що воно не предназначено. Ті парасольки знову можуть бути виведені з ладу і таке інше. Ну, питання піднято, я думаю, ми його далі продовжимо. На 100% я зараз не відповім, але я думаю, що вони будуть десь. Коли нарешті в місті з'явиться громадська вбиральня в центрі міста? Проблематичне питання. Ну, скажімо так, понятно, хто знає дом Бородіних по вулиці Незалежності, торговельний такий комплекс. Коли він будувався, там однією з умов було будівництво саме такої громадської вбиральні. Її побудували, вона в підвалі там є, прекрасно, вона там почала функціонувати, але так щось і заглохло. Чи то за того, що люди не хотіли платити там, чи якось була ненагоджена робота, але умова будівництва цього об'єкта була саме будівництво туалету. Ну, об'єкт збудований, зданий експлуатацією, людям уже, скажімо, нічого не пече, не гріє. Коли вони будували, вони якби, ну, скажімо, брали на себе якісь обов'язки. Зараз вже ми намагалися підняти це питання. Ну, я думаю, що навряд чи реально його відновити. Але, в принципі, всі заклади повинні давати вільний доступ до таких, скажімо, місць загального користування. Єдиний безкоштовний заклад, який у нас є на території парку культури, ми зробили його безкоштовним, тобто він працює, можна користуватися. Понятно, це не сама центральна точка, але, ну, скажімо, для інформації так. От, дійсно, проблема є. Я думаю, що в майбутньому, от, в процесі розробки і містобудівної документації, і генерального плану міста, який от за моєю спиною знаходиться, ця пропозиція буде врахована, тому що дійсно це питання, яке вже десятки років, але ж воно так толком і не вирішилося. Від імені мешканців вулиці Мазура там перераховуються будинки, біля ЦППРК, на вулиці Ржевській, мікрорайон Поштовий і багатьох інших. Люди висловлюють прохання зробити на їх території хоча б аптечний кіоск, тому що є літні люди, яким дуже важко добиратися в центр. Чи може якось міська влада це зініціювати, можливо, запропонувати якимось підприємцям? Ну, я вам скажу, бізнес сам регулює, скажімо, де ефективніше, де як розміщати, але якщо є питання, давайте дійсно ми запропонуємо операторам цих мереж аптечних. Можливо, я думаю, це густонаселений район, і там, я впевнений, що теж доцільно було б. Останнє запитання, в принципі, від мешканців вже району Богдана Хмельницького, щоб звернула влада увагу на стадіон «Локомотив», хоча б обнести огородженням аварійну будівлю балконів, тому що там, пишуть, гуляє сотні дітей, а вона знаходиться в жахливому стані, бояться, щоб нікому нічого на голову дітям не впало. Да, дійсно, там наші працівники провели обстеження, зокрема, і керівник ДЮСШ нашої, що дійсно є проблема. Вона дійсно не вирішена, там не просто були і огородження, і обтягували, і там і забивали, і перезабивали, але все одно все взламують. Тому там треба просто виділити кошти. Реально виділити кошти і вирішити цю проблему. Обіцяю, що ми цим займемося. Ну, що дійсно об'єкт небезпечний. До нього доступ, я ж кажу, що декілька разів вже обмежували доступ, але все одно зривається, діти там гуляють, перебувають на цьому об'єкті, тому це небезпека, однозначно. Та взагалі весь стадіон теж він, скажімо, не супер в належному стані, однозначно. Знову ж таки, відсутність належного фінансування, тому що утримати такий об'єкт зовсім непросто. Чому
магазини, аптеки не облаштовують пандусами. Останні зміни, які відбулися в сфері містобудування, вони вимагають просто як обов'язкове налаштування таких от елементів доступності населення. І без цих елементів і не здасте об'єкт в експлуатацію. Тут, мабуть, мова йде про ті об'єкти, які вже давно існують. Ну так, чому вони не дотримують, не виконують закон? Так. Слушне питання. Давайте ми запишемо це, дамо задачу управління архітектури пропрацювати. От. Ну тут без залучення інспекції Держархбудконтролю важкувато буде, але я думаю, цю роботу ми теж візьмемо на контроль. Де ділась вишка стара, яка була на ВОДГЕО, яка обслуговувала? Вона нікуди не ділась, вона на ВОДГЕО є. Вона просто вже в такому трошечки занедбаному стані. Водоканал старий, він ліквідується, вона буде теж передана на комунальник, але вона зараз просто, ви ж знаєте, у водоканала 47 мільйонів боргів. Все майно знаходиться практично в податковій заставі. От і все. Вишка також серед? Так, да, і вишка також. От. Тому, в принципі, придбана нова вишка. Функції по обслуговуванню мереж освітлення передані на наше комунальне підприємство комунальний. Люди, які працювали по обслуговуванню, вони перейшли теж на нове підприємство. Вони зараз отримують, ну зараз йде якраз процес переоформлення, отримання дозволів відповідних там. Я думаю, що неділька-дві і запрацює вже нова структура, яка буде теж більш ефективно працювати. От, а стара вишка, понятно, вона теж підремонтується трошечки, ми її можемо передати по необхідності. Повністю не можемо, але ж за згодою там передати в користування далі. Тобто не пропала вона нікуди. Понятно, вона варена, переварена, вона вже ну, відпрацювала чималий термін. От. Як люба техніка, вона має знос певний, тому якщо вже буде небезпечно на ній підніматися, тому це теж її ніхто ж не буде використовувати. Як ви моніторите ситуацію? Чи населення сприймає ваші реформи, зміни? Ну, як населення ставиться до влади? Як ви будете оцінювати? Ну, дійсно, ми починали нашу розмову з того, що цей діалог, комунікація така між очільниками міста і громадою, вона дуже необхідна. От. І, по-перше, завдяки вашій допомозі, да? Тому що ви десь є носіями інформації, ту і в іншу сторону. Громадська рада у нас працює, які можуть приймати, ну, понятно, це громадська рада, там затверджений певний перелік осіб, які туди входять, але люди всі мають право прийти, висловити свою думку і, скажімо, попливати якось на ситуацію в місті. Друге, засоби масової інформації, інтернет, сайт наш. Скажімо, ми приймаємо, як прийняли якесь рішення, є питання, давайте його задавайте. Ми пояснимо, чому ми прийняли таке рішення. Воно ж Ні, ну дивіться, у нас двері відкриті, у міського голови, всіх заступників, і в мене в тому числі. Тобто ми ж не закриваємося заборами. Ні, прямі ви бачили, ми двері, броньовані двері демонтували, поставили прозорі двері без всяких там замків. Ми готові спілкуватися з людьми. Однозначно треба пояснити, тому що логіка, ви ж не думаєте, що кожне рішення якось приймається просто. Ля-ля, фа-фата, і прийняли. Для цього робиться по кожному питанню якийсь певний аналіз, і ми приймаємо зважене рішення, от ну, максимально оптимальне в тій чи іншій ситуації. Тому понятно, що люди, якщо не розуміють, чому саме суть причини, то дійсно виникають питання. Давайте запропонуйте якийсь формат. От ми започаткували ці прес-конференції, там постійне журі, висвітлювання прямому ефірі, на сторінці Фейсбука, міська рада висвітлює всі наші там дії. Можливо, там вони не досить досконально, скажімо, взагалі, як констатується факт, але ж їх треба дійсно, є питання, давайте, ми будемо більш детально, скажімо, кожне рішення, кожне питання можемо роз'яснити.